Файний ранок продовжується, а літо не за горами, не втомлюємося про це вам нагадувати. Пора відпочинку, яскравих емоцій і вражень. Тернопільський танцювальний фестиваль 2019 відбудеться уже незабаром у місті. Якщо мешканці досі не знають, яким чином відпочити разом зі своїми рідними і сім'єю, то як, наприклад, продемонструвати, можливо, свої танцювальні здібності, подивитися на танцювальні таланти інших, то це інтерв'ю обов'язково до перегляду у нас у гостях директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я Галина Федорович. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже рада вас бачити в студії вкотре. Отож, розкажіть про специфіку цьогорічного фестивалю, в чому він полягатиме, яка мета? Ну, власне, мета у нас одна вже третій раз. В Тернополі популяризувати безпосередньо танці, безпосередньо феєрію танців. Скільки нас є багато крутих, класних саме в Тернополі, колективів Тернопільській області, нас є чим гордитися. І писати це на закритих приміщеннях, в якихось умовно різноманітно, де відбуваються різні змагання з танців, різні конкурси, а на відкритій поверхні, щоб це бачило все місто, і що це був таке своєрідний фестиваль без змагань. Власне, чим є цікавим, зміна локації, оскільки два фестивалі до того відбували на театральному майдані. Цього разу ми будемо проводити фестиваль на набережній безпосередньо біля причалу. Надіємося, що ця локація теж сподобається і облюбується тернополянам. Ми, власне, безпосередньо Чому змінили? На прохання безпосередньо власне наших керівників хореографів. Було там зручніше танцювати? Там краще видно глядачам. Ага. Оскільки в нас є сходи і є Єлисейські поля, є можливість кращого, ну, скажу так, панорамного вигляду, власне, саме так. Ось, тому змінили. Плюс, дивлячись на календар подій, які відбуваються безпосередньо в Тернополі, розуміли, що ці терміни, попередньо планувалися 12 травня, і після того практично щонеділі на площі щось відбувається. Ми розуміли, що ми, в принципі, вплинутися не факт, що зможемо, плюс різноманітні там нас дефіляди і тому подібні фестивалі. Рішили змінити локацію, вже вони облюбували, плюс ми розуміли, що вечірній час, оскільки фестиваль розпочинається о 15 годині безпосередньо танці, до цього буде парад танцювальних колективів. Розуміли, що закінчиться він в 22:00, це наші фонтани, це вечірні такі сутінки, романтика, так, і безпосередньо такі досить яскраві шоу-програми будуть на вечірній час, і це буде своєрідною родзинкою те, що відбувається на набережній. А парад це що, в чому він полягає? Власне, сама програма фестивалю у нас складається з трьох частин. Парад учасників стартують практично всі танцювальні клуби, близько 1000 учасників з театрального майдану, які марширують маршрутом, безпосередньо демонструючи якісь свої здібності, чи вигукуєте свій клуб, чи це кожного презентує, як хочеш. Маршрут з театрального майдану по вулиці Сагайдачного до катедри. Повертаємо на вулицю Листопадову, спускаємося вниз до Білого дому, переходимо через вулицю Крушельницької, парк Шевченка, центральна алея, до острівка Закоханих, повертаючи наліво, безпосередньо на набережний. Все це буде зніматися на дрон-камеру. Надіємося, що буде гарне таке неперевершене відео, яке ми потім презентуємо нашим тернополянам. Ви згадали про 1000 учасників, так? Скільки колективів, аби ми розуміли масштаби, скільки буде? Власне, 40 колективів попередньо зареєстровано, безпосередньо виступатиме 39. От, є приємним те, що у нас збільшується, є тенденція до збільшення клубів. Долучається більше клубів з районів. У нас є вже Збараж, в нас є Острів, у нас є Скала, це приємно, що нас долучаються такі колективи, не тільки Тернопіль. Хоча розуміємо, що з часом треба розширятися, оскільки, а правда, лімітований дуже час кількість виступу безпосередньо на сцені. Це ми лімітували для колектив, безпосередньо 10 хвилин для кожного клубу. Тобто, скільки вже видів, номерів, скільки номерів, в залежності безпосередньо від керівника. Ось, але загалом багато немало, виходить 7 годин безпосередньо танцю нон-стоп, де практично міняються щоразу вікові категорії, міняються стилі танцю, починаючи від танцю живота, закінчуючи драйвовим хіп-хопом. А які все-таки переважають? Переважають жанри? Сучасні танці, це хіп-хоп,
це в нас різноманітна сучасна хореографія, вона настільки є яскравою, цікавою. Не буду відкривати всіх карт, думаю, що тернополяни безпосередньо прийдуть до нас на фестиваль і зможуть насолодитися. Також для тернополян, власне, ще пропонуємо, окрім дивитися, споглядати і вболівати за свої, спробувати. Буде два майстер-класи. Так. Які безпосередньо будуть по півгодини для тернополян, де вони зможуть безпосередньо біля сцени потанцювати разом з хореографами, плюс окремі локації, яка буде фотозона, сфотографуватися з танцюристами з яскравими костюмами, а вони будуть в любому випадку. Ось ще цікавим є для безпосередньо для тих, хто хоче подивитися, познайомитися з хореографами, з керівниками клубів і записатися так, безпосередньо записати свою дину на вересень чи запитатися, де знаходиться локація. Які стилі, з якого віку набір. Безпосередньо на фестиваль ми виготовляємо буклет, в якому буде інформація про ті клуби, які беруть участь в фестивалі. Тобто там буде прізвище, ім'я керівника, номер телефону і, власне, адреса, де вони знаходяться. Що ми розуміємо, що декому локаційно теж зручно там, де інакше, де ми живемо. Ось ви згадали про Тернопільську область. Які ще області можуть брати участь? Чи не власне, обмежень не було. Єдине обмеження було при реєстрації те, що безпосередньо на сцені повинно виступати не менше 6 чоловік. Тобто, оскільки сцена досить великою, 10 на 12, і ми розуміємо, що цю сцену потрібно гарно, щоб була красива картинка, стільки з фестиваля, не змагання, ми оцінюємо більше масовий і красивий виступ, нагороджуються усі, була така умова, не менше 6 чоловік. Ось. А обмежень в областях, в територіальних якихось. А які ще долучені області? У нас тільки Тернопільська область і місто Тернопіль. Так, ну, немало, небагато, але все-таки, оскільки реєстрація завершила ще 15 березня, тобто ми розуміли, що досить такий активний ажіотаж буде навколо фестивалю. Тобто це не був кастинг, вони заповнювали анкету на участь, так? Правильно? Так, так, абсолютно. Відбору як такого не було, каже, єдиним обмеженням було це те, що повинно бути не менше 6 чоловік, велике бажання і виступи тільки 10 хвилин. А якої вікової категорії ці колективи? Це переважно різноманітне. В основному, звичайно, це дитячі колективи. Тут ми розуміємо, що це в основному розраховано на дітей. Щоправда, є і дорослі, є і такі старші досить колективи, умовно, віком 35+. Ось є дитячі маленькі, починаючи з 5 рочків і закінчуючи там 40 років танцюристи, різноманітні, тому це переважно ті ж учасники, які минулоріч брали участь, чи додалися які? Додалися нові, так, так. Нас додавалося близько 8 нових колективів. Є частина колективів, які не змогли взяти участь, оскільки в силу певних якихось обставин. Ось, але новенькі в нас є і досить так активно долучаються з пропозиціями, з ідеями. Насправді ми відкриті до якихось пропозицій від керівників. Отже, розуміємо, що в першу чергу ми робимо це, щоб зробити гарний, якісний фестиваль і щоб про це було додаткова родзинка для міста Тернополя. Ви згадували про призи, хочеться почути, що можуть отримати за свої таланти учасники. Власне, кожен учасник отримує сертифікати, отримають безпосередньо статуетки, які виготовляються для фестивалю, для керівника. Також цінні подарунки від наших партнерів. Тобто практично кожна дитина, кожен учасник і керівник отримує невеличкий такий блок подарунків, власне, за свою участь, незважаючи на те, наскільки гарно і якісно вони виступлять. Хоча ми впевнені, що вони, бачачи таку велику аудиторію вболівальників, виступлять досить класно. Пані Галино, ще цікаво дізнатися, як ви сама оцінюєте танцювальний потенціал у Тернополі. Я знаю, в мене є дуже багато знайомих, які відвідують танцювальні студії, так цікавляться, танцюють. Скільки є цих студій у Тернополі? Чи володієте такою інформацією? Власне, коли ми розпочинали перший фестиваль, ми зверталися до наших інтернет-ресурсів знати, скільки ж є цих танцювальних студій, колективів, і були надзвичайно здивовані, оскільки їх є понад 60. То це досить така серйозна сума. Є де розгулятися. Так, і ми розуміємо, що практично більшість є досить такі великі потужні, де мають досить велику кількість груп, кількість тренерів. Ну, що говорити, одні бальні танці наші досить великі, широку аудиторію, які налічують близько 200 дітей в одному клубі. І розумію, що це досить потужне наше місце танцювальне. Та, звісно, не знаю, наскільки є подальше як професія,
танцю. Оскільки розуміємо, що в нас в Україні, взагалі в Україні, нас не поширено це. На цьому заробляти гроші залишається особливо. Залишається просто як хобі, так? Це хобі, так. І хіба ж, а ти сидиш або хореографом-тренером, або йдеш в іншу професію. Хоча практично більшість йде, дуже рідко хто має безпосередньо фахову професію танцюриста, хоча має свій клуб. Хто закінчує інші вузи. Знаємо, є декілька навіть клубів, де люди старшого віку, вже там до 60, навіть старші, також беруть участь, розважаються, проводять так своє дозвілля, і це особливо тішить. Так, є соціальні клуби з власним безпосередньо з латинськими танцями. На жаль, на цьому фестивалі, оскільки зв'язку з переносом з 12 травня на 26, цей клуб відмовився. Так. На жаль, надзвичайно, нам теж дуже шкода. Ось в них свій в Києві свій інший фестиваль, на жаль. Ось, але ми запрошуємо їх на інші заходи обов'язково. І це настільки драйвово, настільки вони запалюють, незалежно від віку. Кажу, вони піднімають кожного, і це настільки драйвово, круто і класно, що практично соціальний Social Dance Club в нас на кожному фестивалі і на кожних заходах. Так, і щонеділі, так вони також і щонеділі, так. В них безпосередньо є локація в парку Шевченка, де вони запрошують всіх бажаючих танцювати разом з ними, де вони навчають базових па. І це досить класно, оскільки це є безкоштовно, хоча в них є і платні групи, де можна вдосконалюватися, але залучитися, я думаю, що кожен зможе, тому запрошуємо тебе. Отож, на завершення, що, де і коли? 26 травня, 15.00, набережна Тернопільського ставу, танцювальний фестиваль 2019, 1000 учасників, 40 клубів, надзвичайна феєрія танцю і емоцій. Запрошуємо всіх. Класно. Дякуємо вам за те, що завітали, поділилися думками і стосовно танцювального потенціалу у Тернополі, а також розказали про надзвичайно важливу і цікаву подію, до якої може долучитися кожен з вас. Нагадую, у нас у гостях була директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я Галина Федорович. Бажаємо вам гарного настрою, вдалого фестивалю, нехай долучається якомога більше учасників.